Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 3 грудня орієнтовно склали. Особового складу близько 90 тисяч 600 осіб ліквідовано, танків 2917, бойових броньованих машин 5886, артилерійських систем 1906, РСЗВ 395, засоби ППО 210, літаків 280, гелікоптерів 263 автомобільної техніки та автоцистерн 4472. Кораблі та катери 16. БПЛА оперативно-тактичного рівня 1572. Крилаті ракети 531. спеціальна техніка 163. Дані уточнюються. Разом переможемо. Слава Україні!